Доброго дня, ми з України. Рад вітати вас на каналі Ландтехнік, мене звати Венгерук Ігор. І сьогодні я хотів би вам запропонувати новинку на ринку України – дискатор від турецького виробника Toscano з захватом 6 метрів. Ну що, поїхали? І так, дискатори Toscano – це серія напівпричепних складних дискових борін з шириною захвату від 4 до 6 метрів та діаметром диску 510 або 560 мм. Призначені для передпосівного обробітку ґрунту навесні та лущення стерні після жнив та подрібнення решток після збирання культур восени по кукурудзі. З додатковою опцією рублячого катка, який у нас знаходиться в фронтальній частині, ось він, який ми потім розглянемо. Дані дискові борони розраховані до використання з тракторами від 125 до 250 кінських сил. І так, давайте пройдемося по основним технічним характеристикам даної машини. Спереду у нас йде секційний рублячий каток, ось ми його бачимо. Він може бути задіяний при потребі або піднятий, якщо немає потреби, за допомогою таких двох гідроциліндрів на кожну секцію, наліву, направо. Він добре здійснює подрібнення пожнивних рештків, соломи, кукурузиння. Але в залежності від того, є волога на полі чи нема, ми приймаємо рішення вже в кожній ситуації, використовуємо його чи не використовуємо. Демонтувати його не потрібно. Далі йде два ряди дисків. В даній машині у нас стоять диски 560 мм. Кожен диск на окремій стійці. Кожна стійка має резиновий амортизатор ось такий. Диски у нас можуть бути встановлені на даній машині 510 або 560 мм. Тут стоять у нас диски 510 мм. Далі у нас йде прикатка. В даній машині у нас великого діаметру каток трубчастий. Крім того, може бути встановлений планчастий або важкий кроскілдовський каток. Регулювання глибини обробітку у нас здійснюється за рахунок положення катка, за рахунок циліндра, який знаходиться у нас в задній частині, і кліпс, які фіксують положення заглиблення, крайнє положення заглиблення дисків в ґрунт. Ззаді у нас йде потім тележка транспортна, котра приводить в робоче або транспортне положення за допомогою двох циліндрів, є таких фіксаторів на транспортне положення. Крім того, хотілося б зауважити про в кінці кожного ряду у нас знаходяться такі планки обмежувальні для обмеження викиду ґрунту на сусідні рядки при обробітку, при швидкісній роботі даного агрегату. І так, даний дискатор має 48 дисків. Робоча ширина даної машини 6 метрів. Транспортна ширина 2,9 метрів. Робоча глибина до 10 см, швидкість робоча від 12 км на годину, вага 4,5 тонни. В центральній частині, в центральній секції у нас є такі замки для фіксації секції під час транспортування. Вони відкриваються або закриваються за допомогою гідроциліндра, який знаходиться у нас в центральній частині. Крім того, в задній частині у нас є ряд гідророзподілювачів, які відповідають за роботу циліндрів на даній машині. Ось вони у нас тут знаходяться.
І так, сьогодні ми зробили огляд дискатора 6-метрового турецького виробника Toscano. Надіємося, що дане відео було вам корисним для прийняття рішення щодо експлуатації або купівлі даної машини собі в господарство. Підписуйтесь на канал Lantechnik, ставте лайки. Надіємося, дане відео і ряд відео з нашого каналу будуть вам корисними в здійсненні вашої господарської діяльності. Будемо раді бачити вас на каналі. До скорих зустрічей. Пока-пока.